Пароутворення та конденсація. Рідина і газ, так як і тверді тіла, це не є види речовин, а їхні агрегатні стани. Будь-яка хімічна речовина може перебувати в тому чи іншому агрегатному стані внаслідок взаємного перетворення. Сьогодні ми поговоримо, що відбувається, внаслідок яких процесів відбуваються взаємні перетворення рідкого агрегатного стану речовини у газоподібне і навпаки. Процесами це є пароутворення та конденсація. Рідина переходить у газоподібний стан, тобто у пару, внаслідок пароутворення. В той же самий час пара може знову перетворюватися у рідину внаслідок такого явища як конденсація. Тут я згадав деякі поняття як газ, газоподібний стан і пара. Чи є між ними все-таки різниця? І чому ми то говоримо так, то інакше? Так склалося, що ті речовини, які перебувають у звичайних умовах у рідкому стані або твердому, якщо переходять у газоподібний стан, то тоді цей стан називають парою. Якщо ж речовини при звичайних умовах перебувають у газоподібному стані, як от азот, кисень, вуглекислий газ та інші, то тоді їх прийнято називати спрощено газами. Тобто, з точки зору молекулярної фізики, газоподібний стан пара і газоподібний стан газ, власне, це є ідентичні. Лише для більшого розуміння домовлено, так прийнято називати газоподібний стан тих речовин, які в звичайних умовах рідкі або тверді, називати парами цих рідин. А якщо вони при звичайних умовах газоподібними стані є, то тоді їх називають газами. Для прикладу візьмемо воду. Вода, ви знаєте, дві третини поверхні Землі покриті водною масою. Причому ця вода перебуває переважно у рідкому стані. Хоча ви знаєте, що при однакових нормальних умовах вода може перебувати зразу в трьох станах – у рідкому, твердому і газоподібному. Ще хочу що додати, що є ряд речовин, які, будучи у твердому стані, можуть зразу переходити в газоподібний, оминаючи рідкий стан. Ось як, наприклад, нафталін. Такий процес переходу речовини з твердого стану зразу у газоподібний називається сублімацією. Так ось, пароутворення, ще раз повторимо, це є перехід речовини з рідкого стану у газоподібний, ну або у пару. Він може відбуватися двома способами. Перший спосіб – це є випаровування, називається випаровування. Він може відбуватися суто з вільної поверхні рідини. Що це таке? Ви знаєте, що речовина у рідкому стані займає і набирає форму тої посудини, у якій вона поміщена. Але, якщо, наприклад, посудина має от відро 10 літрів, а у нього налити лише 3-4 літри води, то ця вода займе свій власний об'єм 3-4, а решта частина відра, яка буде вільна від цієї рідини, буде зайнята іншим середовищем, наприклад, повітрям. Так ось, між цим повітрям і рідиною, тобто там, де закінчується рідина і починається повітря, є певна межа, яка називається вільною поверхнею. Як правило, ця вільна поверхня рідини є завжди строго горизонтальна. Інший вид пароутворення – це кипіння. Цей процес пароутворення вже відбувається по всьому об'єму рідини. Тут, у цьому випадку, рідина випаровується у утворенні бульбашки у стовщі рідини. Ці бульбашки, відповідно, внаслідок того, що там пара збільшується в кількості, роздуваються і архімедовою силою відштовхуються назовні. Але про це ми поговоримо трошки згодом. Ну і ще згадаємо ще раз, що таке конденсація. Це перехід речовини з газоподібного стану у рідкий. Отже, як відбувається випаровування? Молекули будь-якої рідини знаходяться в безперервному і безладному русі. Причому, чим більша температура рідини, тим більша кінетична енергія руху цих молекул. Середнє значення кінетичної енергії має певну величину,
але у кожної молекули кінетична енергія може бути як більшою, так і меншою за цю середню. На малюнку молекули, які мають малу кінетичну енергію, позначені білими стрілочками, які символізують вектор швидкості, і вони короткі, що означає, що швидкість в них мала, а отже мала кінетична енергія. Молекули, які мають велику кінетичну енергію, тобто більшу за середню, позначені червоними стрілочками. Ну, відповідно, треба розуміти, що в них більша швидкість. Якщо поблизу поверхні рідини і мають достатньо енергію для подолання сил міжмолекулярного тяжіння, то вони вилетять з рідини. Ось для прикладу ви бачили, що молекули з червоними стрілочками вилетіли за межі рідини, а молекули, які мали недостатню кінетичну енергію, щоб подолати міжмолекулярний зв'язок, залишилися у поверхневому шарі, і таким чином для них ця процедура не здійснилася. Молекули, що вилетіли назовні, утворюють практично над рідиною пару. Ось утворення цієї пари і є явище випаровування, тобто випаровування, пароутворення з поверхні рідини. Із процесом випаровування присутній процес конденсації. Чому і яким чином? Молекули, які вже знаходилися над рідиною, або ті, що випарувалися, вони хаотично там рухаються, стикаються одна з одною з молекулами інших речовин. І внаслідок цього у них змінюється напрям руху, втрачається енергія тощо. Якщо молекули є близько біля рідини і в них енергія вже замала, тобто вони втратили внаслідок якихось процесів, то такі молекули можуть бути притягнуті поверхневими молекулами знову у поверхню рідини. Ось приклад цієї молекули. Є молекули, які мали і високу енергію, але якщо їхні швидкості були напрямлені в сторону рідини, то, звичайно, вони влітають також у рідину. Тобто, практично поряд із процесом випаровування завжди присутній процес конденсації. Варто зауважити ще одну особливість явища випаровування – це те, що рідина під час випаровування охолоджується. Чому? Оскільки при випаровуванні з рідини влітають швидші молекули, то середня кінетична енергія тих молекул, які залишились з рідини, стає все меншою і меншою. Це означає, що і внутрішня енергія рідини, яка випаровується, також зменшується. Якщо при цьому немає припливу енергії іззовні, то температура рідини знижується, тобто вона охолоджується. Саме тому, коли ми виходимо, наприклад, мокрим із води з річки, навіть у жаркий літній день, то ми явно відчуваємо холод. Хоча, будучи у воді, цього холоду так ми не відчуваємо. Чому? Тому що та вода, яка залишається на нашій шкірі тонким шаром, вона практично починає інтенсивно випаровуватися із нашого тіла, оскільки її температура приблизно одинакова, така як у нашого тіла, внаслідок теплообміну. А і через інтенсивне випаровування ці молекули забирають з собою кінетичну енергію із рідини. Відповідно, ця рідина охолоджується, внаслідок теплового балансу між тілом нашим і водою, яка охолоджується, починається обмін теплом, тобто тіло продовжує передавати тепло у воді, а це означає, що ми охолоджуємося і маємо відчуття холоду. Рідини з її поверхні відбувається при будь-якій температурі. Однак рідина може випаровуватися з поверхні з рідною швидкістю в залежності від різних факторів. Ну, насамперед, основним таким фактором, який варто згадати, це є температура рідини, про яку ми вже
говорили. Якщо ми налиємо у дві однакові посудини однакову кількість води, але різної температури, прослідкуємо за їхнім станом протягом деякого часу, то виявиться, що у посудині, у якій була вода більш тепліша, залишається через однаковий час менше рідини. Чому? Це тому, що чим більше температура рідини, тим швидше вона випаровується. Адже у більш теплій воді є більша кількість молекул, які мають достатню кінетичну енергію для подолання молекулярних зв'язків, і якщо, звичайно, вони знаходяться біля поверхні, то вони вилетять за її межі, тобто утворять пару. Інша важлива причина, внаслідок якої збільшується швидкість випаровування, це є площа вільної поверхні. Якщо ми однакову кількість води при однаковій температурі налиємо у посудину з різними площами, то помітимо, що через певний час рідина, де була у широкій посудині, буде значно більше випарована. Тобто, чим більше площа вільної поверхні рідини, що випаровується, тим вона швидше буде це здійснювати. Чому? Якщо вважати, що при одній і тій же температурі з кожного одиниці площі рідини буде випаровуватися якась кількість молекул, наприклад, з 1 сантиметра квадратного буде щосекунди випаровуватися мільярд молекул, то зрозуміло, що з 10 квадратних сантиметрів буде щосекунди випаровуватися 10 мільярдів молекул. Для прикладу, якщо ми маємо у відрі якусь воду, для того, щоб ми хотіли зробити вологе прибирання, то ця вода може простояти у відрі і декілька тижнів, і суттєво в об'ємі не зміниться. Але варто із цієї води починати брати воду на ганчірці чи ще чомусь, і почати її розподіляти по поверхні, тобто змивати підлогу або меблі і так далі, то ми побачимо, що та рідина, яка була відібрана із відра і розподілена по поверхні, дуже швидко випарувалася. Чому? Тому що вона отримала значно більшу вільну поверхню, ніж коли була у відрі. Речовини хімічні випаровуються з різною швидкістю. Якщо, наприклад, взяти воду, одеколон, спирт і гліцерин, набрати з них піпеткою однакову кількість рідини і нанести на поверхню, то ми будемо спостерігати через деякий час, що спирт випарувався повністю, одеколона майже не залишилось, води випарувалося зовсім трішки, а гліцерин залишився весь. Це говорить про те, що в залежності від хімічного складу молекул мають різну енергію і здатні вилітати з різною легкістю із речовини, тобто випаровуватися. Таким чином можна поділити умовно всі речовини і їхні рідини на литкі речовини, які легко випаровуються. Це є ефір, спирт, бензин. Є речовини, які випаровуються середньою швидкістю, це та ж сама вода. Але є рідини, які випаровуються дуже і дуже повільно, наприклад, мед. Наявність потоків повітря над рідиною також впливає на швидкість її випаровування. Для прикладу, якщо ми маємо деякі посудини, які і над одною з них дме вітер, наприклад, вентилятора, то через певний час ми помітимо, що у цій посудині значно менший об'єм рідини залишився, ніж в тій посудині, над якою вітер не дме. З чим це пов'язано? Вітер відносить випарування молекул, надаючи можливості знову конденсуватися в рідину. І чим більша швидкість вітру над поверхнею рідини, тим швидше буде її випаровування.
як ми вже говорили перед цим, що пам'ятаєте, так, що разом з випаруванням молекули встигають і конденсуватися. Ось для підтвердження цього факту ми можемо пригадати, що білизна, яку ми випрали і висушуємо на подвір'ї у вітряну погоду, навіть якщо немає сонця або навіть якщо є мороз, то ця білизна значно швидше висихає, ніж коли у безвітряну погоду. Беремо також такий побутовий пристрій, як фен, яким ми сушимо волосся, то прекрасно знаємо, що чим інтенсивніший потік повітря йде із цього фена, і тим більше, якщо цей потік є гарячим повітрям, тобто ще додатковий фактор це включає, тепле повітря, теплота, то волосся буде висихати дуже і дуже швидко. Ведемо підсумки, що впливає на швидкість випаровування рідини. Отже, температура. Чим більша температура рідини, тим більше випаровування. Оскільки температура є мірою середньої кінетичної енергії руху молекул, а ми знаємо, що при більшій температурі буде більша кількість тих молекул, які мають достатню кінетичну енергію, щоб подолати міжмолекулярні зв'язки і вилетіти за межі рідини, випаруватися. Площа поверхні випаровування. Чим більше площа поверхні, тим рідина буде випаровуватися інтенсивніше, оскільки їм є простору більше, чим більше площа, з якої вони можуть випаруватися. Рід рідини, тобто в залежності від хімічного складу, є рідини, які легко випаровуються, легкі речовини, спирт, бензин, ефір, а є речовини, які випаровуються дуже-дуже повільно, наприклад, мед. Наявність вітру над поверхнею рідини пришвидшує випаровування. Чим більша швидкість вітру, тим випаровування буде швидше. Це пов'язано з тим, що всі молекули, які випаровуються, зносяться повітряними масами, не даючи їм можливість знову конденсуватися у рідину, таким чином компенсуючи випаровування. Густина пари над рідиною. Це фактор має два пояснення. Чим більше молекул випарованих над рідиною, то це означає, що збільшиться кількість молекул, яка буде конденсуватися. Тобто збільшення густини, швидкість випаровування зменшує, тому що все є більше і більше кількість молекул, яка конденсується. Водночас, якщо пригадати переповнений громадський транспорт, то ми прекрасно знаємо, що чим більше пасажирів вже є у цьому транспорті, то тим важче зайти іншим пасажирам у наступних зупинках, так і молекулам. Коли над рідиною вже є багато молекул, тобто пара густа, там є дуже багато зіткнення, дуже велика щільність, і всі молекули, які в подальшому намагаються випаруватися із рідини, вони зазнають ці зіткнення і, ще не встигнувши вилетіти, вже може бути як більярдна куля обратно збитими у рідину. Зовнішній тиск. Зовнішній тиск певним чином спричинений попереднім фактором, тобто у деякому замкнутому просторі збільшена кількість молекул випарованих, збільшує густину пари, тобто збільшується густина газу, і це над рідиною, і це збільшує тиск газу на рідину, і що призводить до зменшення швидкості випаровування. Також може бути збільшення тиску спричинено і вже іншим якимось середовищем, яке вже було стиснуте над даною рідиною і до необхідної кількості випарованих молекул рідини даної. Але про це ми будемо говорити у наступних пунктах. Якщо рідина знаходиться у відкритому середовищі, наприклад, у відкритій посудині, то випаровування буде відбуватися до тих пір, поки не випарується повністю вся рідина. У цьому випадку, як правило, пара залишається ненасиченою. Це тоді, коли випаровування переважає над конденсацією. Для більшого розуміння пропоную коротесенький відеосюжет,
Він історично не новий, але актуальний. Жидкость, находящаяся в открытом сосуде, испаряется. Двигаясь хаотически, подавляющее большинство молекул рассеивается в окружающем пространстве, образуя ненасыщенный пар. Только небольшая часть их возвращается в жидкость. У закритій посудині ситуація з парою дещо інакша. На початку випаровування кількість випарованих молекул більша за кількість конденсованих, але з часом настає так звана динамічна рівновага між парою та її рідиною, тобто кількість випарованих молекул рівна кількості сконденсованих. Коли ж пара стає насиченою, то її тиск за даною температурою стає найбільшим, і він вже не залежить від об'єму, а лише від, власне, від виду речовини, ну і від температури. Чому не залежить від об'єму? Тому що коли, наприклад, об'єм збільшувати для насиченої пари, то починає короткочасно переважати випаровування, але до тих пір, поки не наступить динамічна рівновага із пари з рідиною. Якщо ж навпаки зменшувати об'єм для насиченої пари, то надлишок молекул пари сконденсуються, але лише рівно стільки, скільки потрібно, щоб наступила динамічна рівновага. Більше у короткому старому сюжету, який аналогічний був до попереднього. Закроємо сосуд. Молекул пара в сосуді становиться все більше, і все більше їх кількість возвращається в жидкость. Давлення пара увеличивается. Через некоторое время число молекул, вылетающих из жидкости, становится равным числу молекул, возвращающихся в нее. Давление перестало изменяться. Наступило насыщение, состояние динамического равновесия между жидкостью и паром. Это насыщенный пар. Таким чином, при насыщении пары и густина, отже, тиск, є найбільшим при даній температурі. Якщо температуру збільшувати, то ці параметри також будуть збільшуватися. Якщо розглянути, як буде змінюватися густина рідини пари із збільшенням температури, то ми будемо спостерігати наступну ситуацію, що густина пари при збільшенні температури, густина насиченої пари буде зростати, нелінійно, а так трошки експоненціально, в той же самий час густина рідини буде зменшуватися, оскільки при нагріванні вона розширюється, ну і відповідно зменшується її густина. І це все буде відбуватися, от зміна температури до якогось певного значення при певній температурі. У цьому випадку густина пари та рідини стає одинаковою. Цю температуру, при якій зникає різниця між густиною рідини та густиною її пари, називається критична температура. Для різних речовин ця критична температура має різне значення. Для прикладу, різниця між рідким та газоподібним станом води, тобто критична температура для води, становить 374 градуси за Цельсієм. Є ще один процес пароутворення, про який ми сьогодні говорили, то є кипіння. Що таке кипіння? Кипіння – це процес утворення пари не тільки на поверхні рідини, а й по всьому її об'єму. Причому цей процес пароутворення відбувається за сталої температури при даному тиску. У цьому занятті ми більше не будемо говорити вже про кипіння, оскільки воно потребує окремої розмови, більш розлогої, для того, щоб зрозуміти деякі моменти такого явища кипіння. Тому ми про нього вже поговоримо в наступному занятті.